Роль громадських організацій в консолідації українського суспільства. Саме для обговорення цієї теми днями в Мукачеві відбувся масштабний захід. За участі представників ділових та фінансових кіл, правознавців, представників громадських організацій, експертів з питань розвитку українського суспільства, міжнародних відносин, благосфери та інформаційних технологій. Очолив круглий стіл голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазикош. Я думаю, що оскільки ми стоїмо на державницьких позиціях, саме громадські організації, їх громадська активність мають визначати вектор розвитку українського суспільства, тому що Україна обрала європейський вибір, у нас демократичні європейські цінності, і роль громадських організацій переоцінити в українському суспільстві дуже важко. Надзвичайний і повноважний посол України Ігор Дір каже, будівництво правової держави потребує зусиль і наполегливої щоденної роботи ледь не в усіх сферах діяльності. Тож зібралися, щоб поділитися досвідом, як вийти з власної зони комфорту задля досягнення поставленої мети. На сьогоднішній день питання, які підготовлені до обговорення, будуть обговорюватися, більш певен, будуть мати певний продовження після обговорення, вони дійсно хвилюють всіх. А мається на увазі створення держави правової, створення держави для людей, яку ми на сьогоднішній день з вами всі спільно, включаючи громадські організації, включаючи політичну і економічну еліту, робимо. Під час круглого столу було висловлено багато думок та влучних і, як не дивно, протилежних позицій. Але це не призводило до конфронтації, а навпаки до пошуку спільних шляхів. Також під час зустрічі між Радою адвокатів Закарпаття, спілками аудиторів та платників податків та спілкою підприємців було підписано договір про партнерство та ділове співробітництво. Встановлена з банка, але не всі зараз все-таки хочуть, щоб переходити. Ми на сьогоднішній день маємо дуже багато викликів, але якщо ми говоримо про громадянське суспільство, то я думаю, що воно не тільки має цю обговорювати, а має вносити конкретні пропозиції, які, в принципі, є потім можливість відстоювати, коли вони конкретні. Тому я вам дійсно хочу подякувати, сказати, що я більш ніж певний, якщо так ми будемо рухатися, і міжнародна спільнота буде нас підтримувати. На завершення заходу присутні висловили сподівання, що подібні зустрічі стануть регулярними.